Ти таке питаєш, та я два тижні не міг на зраку сісти, як він мене пражив, як ми дулі крали. Дулі. Теж ми дулі крали. Але то були дулі. Але то страшне, та ти їж, та ти їж, та ті в дулі, та ти їж, та то мед, та то год, мій дуже. Що ти зі шкіриш? Чи не знаєш, що таке дулі жиш? Не знаєш? Ну, спитайся, дивись, людина тобі каже, величезна така груша, така грушка, така. Ти такого кусаєш, а тобі того, ти ще такого. А ти ще такого, така. О, та це сила, скажи. Да. То ти, але ти з биточнику, ти намовив. Ти намовив, каже, Івасю, дулі поспіли, треба красти. Треба. А ти знаєш мене, я варіант, мене два рази дурне просити не треба. Ти пам'ятаєш серед ночі, ти від пса тікаєш. Я, ну, але чи, чого ти з ягзагами біжиш, такого, я не розумію, то не змія, то пес, він такого напряму. А я на паркаїці завісив за сподні, розумієш, тримаю дулі, він не батогом тим, не батогом, як буком тим, але він той, але той бук, я розпер. Але слухай, то все вартує того. Так. Правда? Так. Які ті дулі були? О, такі смачні. Чоловіче, я ті дулі не забуду ніколи. Ми цілу ніч їли дулі з тобою. Так. Накрадені. Так. Скажи, такі дулі. Смачно, так. На ранок пообсиралися. Все.